рибу. Все ж вимирає, ви розумієте, в чому справа. Дослідження у вас. І так, да, і в нас є, це не голословні, та сам, в нас є документи, які підтверджують, що ми зверталися, але влада не реагує на це. І в нас є аналізи, які ми офіційно замовляли, вигравали гранти на те сам. Все йде до погіршення. Річ у тому, що так, може вони і гарні, може вони якісь для себе копійку заробляють, але для суспільства вони не роблять корисного нічого. Тому що, і я вважаю, що так, ну якось не раціонально їх закривати, але наразі у нас немає тих важлів, тих законів, які б могли б контролювати їхню діяльність. Тому вони просто займаються тупо геноцидом нашого населення. Вибачте за емоційний виступ. Можна я можна я як громадськість також, ну, однієї сфери. Чи можна дуже стисло? Абсолютно, абсолютно. Буквально півтори хвилини. Мене звуть Амбросенко Тетяна Івановна, голова громадської жіночої організації «Надія», село Ковалин, Переяслав-Хмельницького району. У нас в 12-му році збудувалась ферма «Тіволіфюр». Хочу сказати, що в мене більший стос, ніж у вас паперів, бо я з самого початку була проти будівництва біля нашого села. Всі оці речі, запахи, щось воно таке було. Але коротко говоримо про соціально відповідальний бізнес. Розумієте, у нас така ферма, як показували по зараз відеороліку. Така вона є. Тобто стандарти якості, якщо ми говоримо за останні два роки, це я кажу вже відповідально. Розумієте, якщо ферма дотримується стандартів якості, якщо бізнес соціально відповідальний, то в нашому селі Ковалин за минулий рік було 1 800 000 податків. 850 тисяч дала норкова ферма. У вас в селі вода йде з бактеріями Каліфорнії. Ви про це знаєте. Це неправда. Чи чорнобильське поселення, в якому 27 років труби не то, що не ремонтувались, а навіть не чистились. Каліфорнію бактерії живуть в фекаліях норок. Це неправда. В минулому році ферма виділила 400 тисяч і ще 200 тисяч на ремонт водопроводу. На цей рік заплановано 500 000. Якщо не вони, в нашій громаді цей водопровід, в якому зовсім інша причина у тій воді, і всі аналізи, до речі, нормальні. Зовсім інша причина. Я там живу. І я це знаю. Тому я згодна, що коти, собаки, ми не будемо їх носити, я згодна. З ваша фраза, ви такі страсті розказуєте, і остання фраза може нераціонально закривати? Так вашу ферму не то, що закрити, вже там треба всіх давно, не знаю, вивезти. Там є відео, якби показали, то ви побачили, це водосвіже. Але є інші, розумієте, є інші. І якщо шановний пан народний депутат, котрий у мене сусід, говорить, що треба виконувати стандарти Євросоюзу, спілкуватися з громадою. Та ми ж це за це. Так, я вам кажу про те, що воно є і таке можливе. Так не відбувається, впродовж 5 років немає цього. То давайте на цьому круглому столі будемо враховувати різні варіанти співпраці. І такі вкрай негативні, вкрай. І такі, коли Переяслав в Хмельницькому районі, студентські для цього ж наші зібрали, щоб ми ж поспілкувалися. Наша Дівчанська ОТГ вам дадуть просто трошечки інші дані. Я відповідаю за себе. Давайте ми будемо до цього йти. Давайте. Закривати чи не закривати, вирішать народні депутати. Добре, дякую вам. Я думаю, що є різні думки з цього приводу і є різні приклади, але те питання, що у нас підіймало, піднято в цьому випадку, це неналежний державний екологічний контроль. Неналежний контроль з боку Держпродспоживслужби, яка займається в тому рахунку і санітарною проблематикою. Служба, представитися, будь ласка. Доброго дня, дякую. Микола Мороз, директор безпечності харчової продукції до сфери відповідальності формування політики. У нас відноситься формування політики у сфері ветеринарної медицини. Власне, про що говорили? Декілька коментарів. Перше, дійсно справедливо було зауважено, що у нас ще не імплементовані деякі директиви. Це було пов'язано з тим, не повинні були бути імплементовані у 2019 році, пов'язано з реорганізацією міністерства, зараз на Міністерство економіки. Питання стосовно добробуту тварин вже розроблені, будуть на наступному тижні опубліковані для громадського обговорення. Питання стосовно мертвіння тварин в'яжуть в питання заходу проведення медицину. Я буду просити шановних народних депутатів, ми повинні внести в другому півріччі, розглянути і підтримати. Тобто ці питання будуть врегульовані. Стосовно питання
моральної відповідальності. На жаль, галузь тваринництва в своїй переважній більшості – це питання мертвіння тварин. Тому, власне, наше завдання – зробити, щоб тварини зазнавали найменших страждань. Ось це наше завдання. Власне, це ми намагаємося зробити. Питання контролю – Держпродспоживслужба за звернення фізичної особи може проводити перевірку, але я ще раз повторюся, на даний час дійсно потребує внесення змін деяких законодавчих актів, в тому числі накази міністерства. І останнє, дуже мене так особисто зачепило питання свободи вибору, тому що активісти говорили, я особисто вже більше 10 років не ношу шкіряного одягу, але це мій вибір. І ви не маєте права робити вибір за тих людей, забороняти. Це вже не свобода вибору, шановні колеги. Ми не забороняємо носити. Ну, подождіть, ми про заборону виробляти. Ми зараз говоримо навіть не про галузь. Ми говоримо про бізнес окремих людей, окремих бізнесменів. Їх можна перерахувати на пальцях. А ви з екологічного комітету? Я не можу погодитися з тим, що ми зараз серйозно обговорюємо нібито існування якоїсь галузі, яка дає надходження в бюджет, залучає інвестиції і забезпечує добробут. Це абсолютно неправда, це маніпуляція. Цей бізнес побудований на негуманному, жорстокому поводженні з тваринами і забрудненні навколишнього середовища. Тому що якби можна було, щоб цей бізнес функціонував таким чином, щоб не наносити шкоду довкіллю, його б не забороняли у країнах Європи. Дякую. Надо ще раз слово Артема Володимировича Чорномору, якщо можливо, дуже стисну. Я дуже стисну. Я дотичний дуже до бюджетного комітету, оскільки стоїть дотація в ОВК. Мені надійшло прохання висловити позицію бюджетного комітету. Це стосовно тих, як ви кажете, малих коштів, які мізерні. Але все ж таки бюджетний комітет вважає, що це галузь, яка приносить все ж таки прибуток до нашої країни, і вони все ж таки відстоюють позицію ФЕР, тому що вважають, що... Назвіть цифру, будь ласка. От давайте цифру. Я дам висловлю конкретну позицію, як... А можна цифру? Да. Ні, давайте озвучимо цифру. Так, давайте, нас не вистачить, ну це... Можна не перебувати. Так. Я народний депутат. Вони будуть потім приймати рішення. Я вам, депутату, допоможу з цифрами, тому що це наша профільна галузь. Тобто ми можемо сказати, що цукрові галузі – це високодохідні підприємства з доданою вартістю, які передбачають. Загальна площа цукрових ферм складає в середньому близько за всіх ферм 200 гектарів. Інвестиції в 1 гектар складають 2500 тисяч євро. Прибуток, який з одного гектару 250 тисяч євро. І це один з найвищих показників взагалі в структурі сільського господарства. Я вам покажу зараз порівняння. Це ваші бюджети, це ваші прибутки, можна надходження до бюджету. Також це висловлює позиція бюджетного комітету, що вони підтримують все ж таки фермерське господарство звірників, також вважають, що це як окрема галузь. А також сьогодні був виступ голови адміністрації президента, який сказав, що Україна – це майбутня інвестиційна мека. Що в свою чергу говорить про те, що любі надходження інвестицій країна повинна захищати і насамперед ще й залучати ще більше. Тому я як представник 131 округу ласкаво просимо, шановні тваринники. Ще раз, дівчиня, ви так і не услышали цифри, которыми ви оперируєте. Якщо ви говорите о больших цифрах, та я скажу, давайте, галузь АПК дає, так почу, ви подождіть, вам же слово не передали. Давайте. В 2019 году мы заплатили, это все цифры, можно проверить, документально подтвержденные налоговые. Надра 9430 гривен за год, вода 50920 гривен, экология 20300 гривен, налог на прибыль 23500, недвижимость 95600, налог на землю 7000, военный сбор 260000, ЕСВ налог 3730000,
НДФЛ 3 400 000. Общая сумма в районе 7 на возьмите. И маленькая ремарка по поводу того, что... Размещена на сайте Ассоциации Зверемяки, все ваши бизнесы в совокупности платят 30 миллионов гривен налогов. Бюджет. Видно, что у вас не подпишут. Подождите, а можно мені питання задати як народному депутату? А скільки зоозахисники заплатили податки у 2019 році? Ну, давайте ми не будемо говорити. А скільки ви податків заплатили? Я депутат, зрозуміло, подивіться мою декларацію, там все написано. Отримую заробітну плату. Це не наша функція. Ні, так подождіть, не ваша функція. Функція бізнесу заробляти. У нас це є сільськогосподарська галузь. Да, сільськогосподарська галузь в бюджеті вважається вся разом. Там є і тваринництво, і рослинництво, і звірівники, і молочники, і так далі. Да? Це четверта частина нашого ВВП на сьогоднішній день. Тому вони це сільсько... Ні, дивіться, от подождіть, от я, можна я одну ремарочку, ну ви ж теж перекручуєте, будь ласка. Дивіться, ми говоримо про адаптацію європейського законодавства. Ви сказали, да, депутати, ми йдемо в Європу, нема проблем. Ми будемо з Леонідом Петровичем в минулому скликанні займалися імплементацією цього законодавства. Правильно? Правильно. Приводили, стільки що сказав представник Держпродслужби, приводимо в порядок. Треба чи не треба контролювати підприємства? В залежності від критеріїв ризика, відповідно, їх треба контролювати. І це, як каже от мій сусід, те, що відбувається. Це підприємство, зрозуміло, що його повинні були давно закрити. Але ми не повинні обобщати. В сім'ї не без урода. Я вам скажу, я живу в селі. У мене сусід тримає 12 свиней. Вам розказати, які це запахи влітку? Що мені його стріляти? Або мало ви показуєте, да? Як знущаються над тваринами. Це неправильно. Ми це підтримуємо. І асоціація звірівників в тому числі. Але послухайте мене, у нас повинні бути якісь критерії, да? І якісь параметри. Якщо ми говоримо, обстежуємо воду, землю, т.д. і т.п. Якщо вони причиняють, відповідно, вони повинні бути застрахованими, щоб, тому що їх не вистачить коштів відшкодувати ці збитки і так далі. Давайте цю проблему обговорювати з усіх сторін і приймати рішення. Ті, які будуть йти на користь державі, а саме головне громадянам нашої держави. Якщо ми будемо все забороняти, або ж все піддавати сумніву, то я вам скажу, по рослинництву теж дуже багато питань. Да? Ми колись дерегулювали пестициди, гербіциди, на сьогоднішній день в Україну попадають без жодного контролю. А раніше він був досконалий, казали там взятки, да, ліквідували. На сьогоднішній день водохранилище повне цих пестицидів, нітратів і так далі. Ну де екологічна інспекція? Поки хтось з нас в нашій державі не буде контролювати і будуть відбуватися такі речі. Тому якби я пропоную запроваджувати директиви Європейського Союзу, стандарта, якщо це можливо, іти по цій тенденції, те, що ви говорите, те, що говорять зоозахисники, нема проблем. Але теж, ще до речі, таке наболівше, знаєте? Талалаївка, Чернігівська область, мій округ, да, людей кусають безпритульні собаки. Ми прийняли закон, да, але сільські ради, воно опускається і на низ. У сільських рад немає грошей це зробити, немає грошей їх зачіпувати, стерилізувати і так далі. У нас на африканську чуму свиней на відшкодування збитків, а вона є в лісі, в дикій фауні. До речі, тобі кажу, шановний, що дикі свині, вам, да, що дикі, що свині вони теж були дикими. З диких вже з'явилася та культурна порода свійська, яку сьогодні люди розводять. І європейська директива, яку ми постійно переносимо про... Це якраз тема, це частина теми. Якщо тільки що говорили, що працівники м'ясокомбінатів, або ж у нас війна на сході йде, тому що працюють на звіровничних фермах, то це точно неправильно. Так ви, ну, давайте ми слухати всі сторони і приймати такі рішення, які дозволять Україні, якщо ми забороняємо, як це було в Чехії і Великій Британії, да, там заборонили. Там заборонили, але вони повністю, безоговорочно відшкодували всі затрати цим господарствам. Оце така правда. А це інша тема. Відшкодування це не інша тема. Це... Дякую. Дякую. 30 секунд. 30 секунд, пан Вишиман.
весь круглий стіл звучить. Важливо, маніпуляція, прошу врахувати екокомітет, міністерство, що хутрові ферми – це не є галузь економіки. Коли ми говоримо про хутрові ферми в Україні, ми говоримо про 5 підприємців, які виробляють 95% ринку з собою захоплюють. Ми говоримо не про галузь, не підміняйте поняття. Ми говоримо про 5 людей, які заробляють свої гроші і намагаються зараз їх захистити. Давайте подумаємо про гармонізацію законодавства з ЄС. Дякую. Закон діючий сьогоднішній говорить, що це галузь сільського господарства. Почитай його, і воно сьогодні дозволено. Це не галузь економіки. Я розумію, про що говорить. Це не галузь економіки. Дякую за дискусію. Я вже, в принципі, 2 години все уважно слухав. Я бачу, що кожен, коли починає говорити виступаючий, всі замирають поти, дивляться, чию сторону він займе. Виробників чи тих, хто все-таки продає виробництво, ну, цих активістів. Відзначу позицію голови комітету, він одразу сказав, що хоче, щоб дискусія була об'єктивна, яка була б не заангажована. І насправді, я вам скажу чесно, як людина, яка зі сторони дивилася, за 2,5 години розмов, об'єктивності прозвучало мало, недостатньо об'єктивності. З об'єктивного я чув конкретні цифри, наприклад, 7 мільйонів гривень доходу до бюджету. Представник компанії, дякуємо за інформацію, це надходження до бюджету. Однак я вам скажу, що об'єктивної інформації в публічному доступі дуже мало. Ми бачимо різні інформації. Я вам наведу приклад. Говориться про те, що середня зарплата у вашій галузі, звільнення виробництва хутра, складає від 12 до 16 тисяч гривень, середня заробітна плата. В той же час, коли ми отримали, коли я зацікався цим питанням, ви вирішили зрозуміти цей людей дійсності, ми бачимо від податкової інспекції, що по орієнтовно зарплата є на рівні мінімальної. Тобто, можливо, є доплати в конвертах, можливо, є якісь неофіційні доплати, але є якби невідповідність інформації. Потім є декілька інших моментів, по яким ми бачимо, що є невідповідність інформації. Тому в мене, напевно, я, коли ми говоримо про таку складну сферу, то мовити про те, як ми приймаємо рішення, да, як депутати. Чи ми приймаємо рішення на підставі об'єктивної інформації? Це варіант. Тому для того, щоб прийняти рішення на підставі об'єктивної інформації, нам потрібно максимум інформації по всім, наприклад, видів податків, які платять всі ферми. Це може бути ПДВ, це може бути ЄСВ, це може бути податок на прибуток. Щойно ми сказали, що це високоприбуткова галузь. Однак один з найбільших виробників сказав, що за рік сплатили 20 тисяч гривень податку на прибуток. 24 тисячі гривень. Тисяча гривень, звичайно. Тому питання, чи це дійсно високоприбуткове? Я якось знаю, що можна, перше, уникати сплати податку на прибуток. Це раз. По-друге, можна уникати сплати податку на ЄСВ. Можна уникати сплати податку на доходи фізичних осіб. Це все можна обходити. Ви можете продавати ці шкурки своїм же компаніям, які створені за кордоном, при мінімальній прибутковості, показувати в Україні мінімальний дохід. Нам потрібна максимум об'єктивної інформації. Потім ми зможемо зрозуміти, якщо ви готові розкрити цю інформацію, наприклад, дати свої звіти фінансові, баланси надати, копії, направити на голову комітету, я думаю, що це буде корисна інформація для депутатів, щоб ви зрозуміти, наскільки дійсно ви відкриті вперше до суспільства. Тому що в суспільства є запит, і є недостатня кількість інформації, яке суспільство має по вас. Так? Ви маєте показати, що ви відкриті. Якщо ми бачимо, ну там буде складна дискусія потім. Все те, що ви даєте, наскільки воно вагоме для суспільства. Хтось скаже, 30 мільйонів гривень, воно вагоме. І аргумент, а що ви створили? Правильно, ви створили 30 мільйонів гривень доходів, а що ви створили? Має право бути така дискусія. Тому я не впевнений, що я не знаю, як приймати рішення особисто, чесно кажучи, коли почую цифру 30 мільйонів гривень. Тому що я особисто не створив жодного робочого місця. Але з другого боку я не вбив жодного тварину. От я не знаю, розумієте, як потім ми, напевно, будемо вже окремо говорити з депутатами, чи нам ця цифра вона є от важливою такою, не все якою можна прийняти рішення. Перший момент, другий момент дуже коротко. Можна приймати рішення на підставі таких факторів, як жорстокість і шкода. Да? Жорстокість – це емоційний фактор і також має право на існування. Напевно, я побачив цих тварин, мені всередині стало душі, мені за них стало шкода. Тобто я відчуваю, що, можливо, вони бояться жорстоко. І на основі цього я би хотів би заборонити цю роботу, тому що мені їх шкода.
Да? Але це суб'єктивний особистий фактор. Чи можемо ми приймати закони на підставі суб'єктивного особистого фактору? Я не знаю. Є природні потреби тварин. Це не суб'єктивно, це об'єктивно. Так, ну, я кажу за себе. Я зрозумів, як бачу. Можливо, можемо. Можливо, можемо ми прийняти на підставі суб'єктивізму. Закони також так приймаються. Да? Є елемент шкоди, шкоди для суспільства і для громади. Дуже складно шкоду цю об'єктивізувати в нашій, я вам чесно скажу, найбільшій, що мене вразило, наскільки наша країна корумпована. Так, що мене вразило найбільше за 5 місяців мого депутатства. Немає жодної нормальної екологічної інспекції, яка б нормально перевіряла. Немає жодних досліджень, на які б ми об'єктивно могли спертися і сказати, що це є та притча в язицях, на яку ми можемо спиратися, яку ми можемо взяти за об'єктивну інформацію. Такого немає в нашій країні, дуже шкода і, на жаль. Да. Тому от ми говоримо про дві альтернативні взагалі позиції, заборонити, дозволити. Да. Не знаю, може це може бути, от казали, що посередині нічого немає. Можливо, посередині потенційно це для комітету подумати, да, надати право місцевим громадам ОТГ приймати рішення про заборону. Якщо, наприклад, місцева громада, яка живе на місці, бачить, що їм шкодить ця хутрова ферма, забруднює повітря, забруднює воду, вони можуть прийняти рішення про заборону на своїй, на території своїх свого ОТГ. Це як ідея просто. Дякую. Дякую, Андрій Вікторович, дякую за спробу підозрювати і дуже об'єктивно підозрювати наш листів, але тим не менш, у нас ще є декілька виступів. Я б хотів надати слово пану Тимочко, пану Теодозійовичу. Пан Теодозійович, якщо можливо. Тимочко, це пан Теодозійович, це Українська екологічна лінія. Перше, що я хочу, з чого хочу почати. Це те, що економічні і фінансові аргументи не є головними для екологічного комітету і цього круглого столу. При всьому тому, що вони мають право звучати, і ми маємо можливість, ну, орієнтуватися в цьому питанні, головні все-таки є питання охорони довкілля. Це перше. Друге. Та інформація сьогодні прозвучала і з одного, і з другого боку. Я сподіваюся, депутати комітету візьмуть її до уваги і, як завжди, приймуть виважене рішення. За пів року роботи з цим складом комітету Всеукраїнська екологічна ліга прийшла до висновку, що переважна більшість рішень цього комітету, думок цих депутатів, є достатньо виваженими. Ми за це вдячні, так само вдячні за організацію цього круглого столу. Ми закликаємо учасників аргументовані емоції хороші, коли вони існують на базі наукової аргументації. Ми до цього закликаємо. Що стосується податкового права, цей круглий стіл ще раз переконав Всеукраїнську екологічну лігу в тому, що екологічні податки мають бути вищими, значно вищими, штрафи мають бути значно потужнішими, громада повинна отримати своє право на висновки щодо діяльності тих чи інших підприємств, а також те, що будь-яка інвестиція є заснуванням підприємства, яке проведене через ОВД. І далі. Всеукраїнська екологічна ліга вважає, що наша законодавча база повинна бути відповідною до європейського права. В цьому питанні, зокрема, екологічна ліга вважає, що ми повинні більш жорсткими зробити правила ветеринарно-санітарні. І Всеукраїнська екологічна ліга вважає, що той бізнес, який хоче прийти в Україну, має підтримати наукові розробки для того, щоб ми мали можливість довіряти бізнесу. І не тільки цьому. Будь-який бізнес, який приходить в Україну, він повинен доказати свою ефективність і екологічну дружність. Дякую. Дякую.
Дякую. І я хотів би надати слово пану Помазанову Андрію Віталійовичу стосовно Він не дочекався свого, свого слова. Можна піти далі. Немає? Він вже пішов, да, він не дочекався. Пані Лосік, Алла, будь ласка. Доброго дня. Дійсно так під завершенням. Я багато говорити не буду, але зроблю такий висновок. Це повна деградація людської думки порівняти живу істоту зі сміттям пластикою. Задумайтесь, будь ласка, над тим, якою сферою діяльності ви займаєтесь. Щодо інвестицій, то часто їх згадую, ви вкладаєте кошти у власне виробництво, у власне. Ви не інвестуєте в соціальні об'єкти чи інфраструктуру. Ви вклали кошти, ви отримали прибуток. Так, мінімальні витрати на утримання персоналу ви несе прекрасно. А давайте ми порівняємо ті дошкоди матеріальні, які ви задаєте людям, які проживають поміж вами. Тут прозвучала думка про, про страховку, так? То, можливо, нам варто оцінити і подавати позови до держави про відшкодування цих збитків, бо це гарантує нам Конституція, то це, напевно, треба теж зважувати народним депутатам, коли ви будете прийматися рішення в перспективі, тому що позови можуть бути і бути дуже значними. І чи буде та економічна діяльність, про яку так згадує, доцільна від 5 монополістів, які формують цей такий чорний ринок. Дякую за увагу. Дякую. Будь ласка, Михайло Юрійович Соколов. Він не дочекався, якщо дозволити, я замість нього заступник голови Всеукраїнської аграрної ради з правого фото Росії. Будь ласка. Ви знаєте, аналізуючи виступи представників правозахисників та виробників, можу дійти висновку, що ця дискусія не про... Не про бізнес, це дискусія про емоції та про те, як поводяться з тваринами. І як представник Великої аграрної асоціації можу дійти висновку, що наступними будуть представники Великої рогатої худоби, кулі та мішки. Тому що саме це питання піднімають зоозахисники. Питання у мертвління тварин. Так, тварин дійсно шкода. І ми, як представники тваринницької галузі, також стоїмо на тому, щоб тварини мали гарні умови утримання, щоб їх умертвляли якимось нормальним гуманним способом. Але ми не можемо казати про те, що необхідно забороняти будь-яку галузь, яка приносить дохід державі. Так, сьогодні казали про те, що ця галузь приносить дохід 30 мільйонів. Так, давайте подивимось на цю галузь. Це всього-навсього 10 ферм, 10 об'єктів, які займають площу 200 гектарів і приносять дохід в бюджет 30 мільйонів. Серед аграрів немає такої високорентабельної галузі, як звірівники. Жодна ферма аграрна не приносить такого доходу, а займає гораздо більше території. Тому я наполегливо прошу депутатів все ж таки уважно подивитися до цієї галузі та підтримати її розвиток. Так необхідно унормувати цю галузь. Так необхідно, щоб всі ферми були такі самі добрі по відношенню до тварин, як ті, які нам сьогодні показали. І я впевнений, що звірівники самі будуть вимагати, тому що це конкуренція, щоб всі ферми, які є в Україні, будувались за передовими стандартами Європи. Але ми також будемо просити, щоб не було у нас ферм, які не дотримуються цих стандартів. Дякую. Дякую. Я хотів би надати слово пану Найді Євгену Івановичу. Я бачу, що у вас доповідь 105 хвилин. Я сподіваюся, що ви ці доповіді надасте відповідь на більшість з цих питань, якщо я розумію. У вас було дослідження цього питання з точки зору саме екологічної безпеки діяльності. Але прошу не виходити за межі доповіді. Голосніше, будь ласка. Державна екологічна академія, повне слід до управління за дорученням комітету.
діяльності вітчизняних ферм з вирощування бура досліджувалися наступні питання. Дотримання норм чинного законодавства України, регламентуючого умови будівництва та експлуатації ферм. Роль ферм у соціально-економічній сфері та розвитку інфраструктури органів місцевого самоврядування. Роль ферм у розвитку аграрно-промислового комплексу України, вплив ферм на стан екологічної та техногенної безпеки, санітарно-епідеміологічний та ветеринарний режим. На сьогоднішній час в Україні працює майже 37 ферм, які вирощують хутрові види тварин. До асоціації з виробників в Україні входять 8 великих норкових ферм, з яких 5 ферм виготовляють майже 95% хутра від загального обсягу, що виробляється в Україні. Відповідно до закону України про захист тварин від жорстокого поводження, норка, яка вирощується на фермах, віднесена до категорії сільськогосподарських тварин. Сільськогосподарські тварини – це тварини, що утримуються та розводяться людиною для отримання продуктів і сировини тваринного походження. Також це визначається маточним поголов'ям, які завозяться до України з Данії, для наявності відповідних супровідних сертифікатів на тварин. Під час проведення дослідження бралися до уваги 5 найбільш потужних ферм, чисельних стадо яких перевищують 2000 голів, а виробничі площі – понад 14 гектарів. Це ферми «Агропроминвест», «Велспол», «Тов» і «Волітюр», Переслав Хмельницький, звіропломгоз та норкова фірма «Вікінг». Майже всі присутні здесь на нараді. Балбачесно в кругому столі. Вивчення об'єктів проводилось відповідно до закону України про оцінку впливу на довкілля, який визначає критерії діяльності, яка може створювати загрозу в сфері екологічної та техногенної безпеки. А саме стаття 3 пункт 3 визначає категорії, які може мати значний вплив на довкілля. Це сільське господарство на території, площа якої складає понад 20 гектарів, і потужність для вирощування хутрових тварин, які складають більше 2000 голів. За результатами визначення техногенного циклу роботи ферм зафіксована відсутність факторів негативного впливу на стан екологічної та техногенної безпеки, порушення епідеміологічного режиму, передумов до виникнення епізоотії або заносу. Висновки щодо екологічної, санітарної, епідеміологічної та техногенної безпеки ферм здійснювалися на підставі аналізу матеріалів перевірок, які проводилися у 2014-2019 роках державними установами в сфері екологічної пожежної, техногенної безпеки, санітарно-епідеміологічного та ветеринарного режиму. В період 2014-2019 роках установлені державного нагляду та контролю рішення та постанови щодо заборони експлуатації ферм у зв'язку з нанесенням шкоди навколишньому природному середовищу, де виносилися. Виключення складає це ферма, яка знаходиться в Житомирській області, та внесена заборона експлуатації на підставі відсутності відповідних документів. Також висновки щодо екологічної безпеки діяльності звіроферм здійснювалися на підставі матеріалів наукових дослідів. Закладів Національної академії аграрних наук та Академії медичних наук, які проводили дослідження можливого впливу звіроферм на ґрунтівки, земні води, атмосферне повітря. Затримання на звірофермах суворого екологічного, санітарного, епідеміологічного та ветеринарного режиму обумовлено орієнтованістю вітчизняних ферм на збушпір в країнах Європи та Канади. Вимоги до вирощування, утримання та забою норок визначений Європейською комісією Welfare Quality, яка прийняла стандарт WFU. Майже всі визначені ферми, на яких проводились дослідження, отримали європейський сертифікат і мають щорічні перевірки інспекторами з країн Європи. Вплив на довкілля, а це викиди в атмосферне повітря, утворення відходів та зворотних вод, ферми здійснюють відповідно до дозвільних документів, наданих територіальними органами у сфері екології. Це департаменти або управління екології обласних державних адміністрацій. За результатами перевірок, які проводились державними контролюючими установами, перевищення лімітів на викиди на москіди і утворення відходів не було зафіксовано. У 2019 році ферми, які входять до асоціації з виробниками,
Вироблено майже 5,5 тисяч тонн органічного добрива, які було реалізовано сільськогосподарським підприємством, як правило, працюючим борщ-сферами. Особливою увагу заслуговує роль ферм в утилізації відходів тваринного походження, які утворюються у аграрно-промисловому секторі. За умови активного розвитку вітчизняних птахофабрик суттєво збільшуються обсяги відходів, які утворюються під час розділу туш птиці. Майже 40% раціону годування норок складають відходи тваринного походження, які придбаються у цих птахофабриках. Це суттєво зменшує навантаження на довкілля відходами біологічного походження та вирішує питання їх утилізації. Як приклад приведу, що протягом 2018 року вказані ферми споживали відходів тваринного походження. Це птахофабрики 23 600 тонн, рибокомбінатів, нетоварних сортів риби 9300 тонн. У 2019 році станом на серпень спожито 44 тисячі тонн відходів біологічного походження. Це вже говорить за те, як зменшується навантаження на довкілля шляхом утилізації цих відходів, які утворюються птаховиробниками та рибокомбінатами. Це потребує відповіді. Ірина Іванович, а ви можете підсумувати? У вас таке величезне дослідження було. Так, своїм словом, будь ласка. Я вам, як підсумок, скажу те, що основне питання, яке бралося до уваги, це з чого почалося будівництво ферм. Це, по-перше, всі проєкти, які були розроблені в Україні, проходили експертизу в державному підприємстві, купили не змогли експертизу. Це структурне підприємство, внутрішнього Мінрегіону. На жаль, директор і заступник директора вже покинули зал засідання, вийде на цю ситуацію. Чому саме зверталися до підприємства? У них незалежна позиція і виключають будь-які відхилення від норм екологічного, санітарного, епідеміологічного пожежника умов наданих дозволів на викид, скиди і утворення відходів. Тому за період 2014-2019 року я не отримав жодної інформації, в тому числі в судовому реєстрі, про призупинення експлуатації, виключно складається фермерів на позицію житлових. Я вам можу копії надати. Так, можна коротку відповідь? Це, дуже дякую. Ну, це просто така нахабна неправда. Ви могли отримати цю інформацію елементарним, ви такий серйозний інститут, там серйозне таке дослідження створили. Запитайте у Держекоінспекції, просто запитом на надання публічної інформації. Читаю. Державна екологічна інспекція України. Ви сказали, з 2014 по 2019 рік нічого не виявлено. Початок листа. ВБК «Агропроминвест», хутрофермооперів з 4 по 15.02.2019 року. Держекоінспекція в Дніпропетровській області проведена позапланову перевірку. Виявлено перевищення нормативів ГДВ. Підприємству надано припис, так, стягнено. Наступний період з 7 по 21.10.2019 і так на 10 листів у мене відповідь від Держекоінспекції. Ви, проводячи дослідження, просто запитали по них, що вони знайшли. Навіть та слабка екоінспекція, яка у нас була до сьогодні. Дякую. А до суду вони не можуть подати. Так. Запит на отримання публічної інформації, це елементарно робиться за один день. Дякую. Крім того, я хотіла б ще відкоментувати, що той стандарт ВЛФУР, на який так гордо посилаються звірівники і ви в своєму дослідженні, це неважливо, те, що їх діяльність відповідає стандарту ВЛФУР, тому що стандарт ВЛФУР розглядався в листопаді минулого року на засіданні в Європейському парламенті. Вони дійшли висновку, що цей стандарт нічого не каже нам про добробут тварин, про їх утримання. Він просто встановлює певні стандарти ведення сільського господарства в цій галузі. Тому, звичайно, що ви відповідаєте цьому стандарту, ви ведете це сільське господарство. При чому тут добробут тварин? Я вам дам відповідь на це питання. Стандарт ВЛФУР розроблявся, якщо я не помиляюся, або 8, або 9 міжнародними науково-дослідними інститутами в сфері агробізнесу, і вони розробили рекомендовані
утримання, і саме управління, це добробут тварин. Про що ви кажете? Що вони належним чином утримуються? Цей стандарт не встановлює нічого, не каже про добробут. Він встановлює стандарти ефективного ведення сільського господарства. Я вам ще раз скажу, що стандарт був. Почитайте дослідження і почитайте нову інформацію, яка з'явилася в Європейському парламенті. Вона вже була озвучена. Наукова рада Єврокомісії, вона нагадує це. Наукова рада Єврокомісії дала чітке розуміння, що велфур не відповідає добробуту хижих тварин. Він просто розповідає, як краще. Ви просто відкрити, почитайте. Шановні колеги, я дуже прошу виконувати одне речення. В січні 2019 року Європейська комісія розглянула, схвалила програму стандартів велфур і рекомендувала до застосування на всіх європейських фермах. Ось в мене в руках знаходиться ця робота. 7 провідних європейських університетів протягом 8 років проводили дослідження. Це сотні годин наукових досліджень. Тут є вся аргументація, яка не висмоктана з пальця, не взята з повітря. Все пояснюється дуже детально, розписується. І це не ефективний спецпособ бізнесу, а це регламент, який встановлює добробут тварин, який розглянути і затверджений. І ця інформація є на сайті Європейської комісії. Я прошу надати всі матеріали, ті матеріали, що заперечують ці висновки, до комітету для спільного розгляду. Дякую. Я даю слово Туру Солені Ігорівні. Нема вона захворювала. Дякую. Дмитренко Олена Васильівна. Олена Васильівна з тиском. Я трошечки, 2 хвилини вашої уваги. Я не за минулий рік зробила дуже багато досліджень, як ґрунтових, так і самого органічного добрива. Я хочу сказати в цілому по органічному добриву. Зараз, секундку, Олена Васильівна, Ольга Васильівна, кажіть, будь ласка, ви робили ці дослідження на чий запит? Значить, до нас звернулися представники не самих. Державна екологічна служба звернулася, академія. Ми відібрали ці зразки. Я особисто їздила на відбір цих зразків. Ніяких порушень. Тобто ваш сусід через одну людину звернувся, що ви збиваєте обачність? Розумієте, в чому справа? Ви зараз говорите про те, що, наприклад, я як державний службовець можу оперувати не тими даними, чи я не дорожу своїм місцем роботи. Розумієте, ми зараз говоримо не про те, ми говоримо про якість органічне добриво. Ми вам не довіряємо. Я можу сказати з повною твердістю, відповідальністю до цього. Органічне добриво, яке виробляють ці підприємства, воно набагато краще, ніж мінеральне. Але я не кажу сьогодні, що ми маємо відмінити мінеральне добриво. Мінеральне добриво веде до того, що наші ґрунти приходять в неналежний стан. Але ж при цьому я не кажу. Я просто розказую і кажу, що це органічне добриво, добре збалансоване. І в тому випадку, якому воно до нас прийшло, воно було скомпостоване, воно було правильних пропорцій. І це дає змогу для отримання врожаю, прибавку врожаю 3-5 сім центнерів. І для того і ще дає можливість наші ґрунти збагатити мікро-макроелементами. Це все, що я хотіла сказати на сьогоднішній день. Охренеть, ми так і багато. Пані Вітвійська Тетяна Григорівна. Дякую. Кропивницький Віталій Станіславович. Тільки хтось багатий грошима, а іншим лайно. Немає. Добре. Тоді я хотів би передати слово пані Ставчук Ірині, профільному заступнику міністра захисту довкілля. Міністерства захисту довкілля. Я сподіваюся, що пані Ірина висловить думку міністерства, власну думку особисту. І деякі з проблем підкреслить і наголосить на них. Дякую. Шановні колеги, дуже рада вітати. І дуже рада, що у нас прийшов такий круглий стіл. Коли ми з Олегом Володимировичем обговорювали питання і гості, які надходили і з боку зоозахисних організацій, і з боку громад, які потрапляють від ферм і розробують ці питання клінічні, з якими стикаються, і низка листів від підприємств і асоціації
хутрового бізнесу в Україні зі своїми аргументами. Ми зрозуміли, що нам дуже складно приймати рішення, нам дійсно потрібна об'єктивна інформація, і тому ми прийняли таке спільне рішення, що нам потрібно провести такий захід для того, щоб дати можливість усім висловитися і подати усю свою незаперечну інформацію. З точки зору об'єктивної інформації, наявної до цього круглого столу, я можу впевнено сказати, що вона по суті відсутня. Чому вона відсутня? Тому що в першу чергу це визнає і міністерство, і Україна про те, що екологічний контроль перетинки України відбувався вкрай погано. Тобто є питання корупції, і це ніхто не приховує. І саме тому одне з головних завдань в цій сфері є перезапуск екологічної інспекції, реформа системи екологічного контролю, тому що можна говорити про низку законодавств, приймати багато різних регуляторних актів, але якщо не буде контролю, то ми не зможемо потім реально це все імплементовувати і дійсно мати впевненість про те, що те, про що заявляють усі промислові там кутрові або інші фермерські ферми, вони дійсно відповідають дійсності. У нас є також друга проблема, яка створює складність розуміння реальної ситуації. Це проблема дуже низької якості моніторингу навколишнього середовища. В Україні практично не ведеться постійний, якась система моніторингу ґрунтів. В Україні тільки-тільки налагоджується і, по суті, декілька років тому були прийняті європейські норми стосовно моніторингу поверхневих вод, і зараз закуповується обладнання, але з точки зору європейського виконання досліджень якості поверхневих вод, ми все ще на початкових етапах запровадження цього процесу. Підземні води, пестициди, всі інші хімікати, знову ж таки, це зараз належно, ці дослідження не виконуються. Тут і брак фінансування, яке відбувалося останні роки, і брак сучасного обладнання на всіх цих службах. Тому одним завданням міністерства, яке ми побачимо в пріоритеті, це аналіз ситуації, яким чином взагалі організована система моніторингу, для того, щоб хоча б мати бачення, як ми протягом наступних років будемо цю ситуацію покращувати. І знову ж таки, на підприємствах, які працюють, в них немає вимоги встановлення датчиків і видання цієї інформації онлайн. Тобто, якби в підприємствах була інформація в онлайн-режимі, які стічні води, якої якості викидаються, це зняло дуже багато питань для місцевих громад. Тобто, це один з шляхів для того, щоб зняти з себе звинувачення. Але я людина, яка прийшла з громадського сектору, і насправді я не хочу звинувачувати якісь конкретні ферми, але з власного робочого досвіду я знаю, що дійсно є багато промислових ферм, не тільки хутрові, а й інші, діяльність яких несе значне екологічне забруднення і складнощі для життя місцевих населення. Це дійсно смоль, це дійсно питання, ми багато чуємо про високоякісний послід, як добриво, і ми чуємо представника наукової установи, яка каже, що це дійсно високоякісне добриво, але насправді в більшості випадків цей послід просто вивозиться, складається на полях, і я не вірю, що він не може забруднювати землі і водні ресурси. Тобто, це абсолютно неможливо. Що ще хочеться сказати? Значить, ми маємо, наскільки я розумію, законодавчо, то законопроект, який передбачав законодавчі відкликання, і інший законопроект, який взагалі ставить під пріоритет розвиток цього виробництва, і по суті нівелюючи екологічні питання і роль міністерства в регулюванні будь-яких питань нормування цього сектору, тому міністерство не підтримує цей законопроект, тому що екологічні наслідки дійсно від цього сектору існують. Які у мене є пропозиції? В першу чергу, я підтримую слова Андрія Жупанина, нам потрібно мати об'єктивну інформацію. Тобто ми почали запитувати запитання з приводу реальної вигід сектору для держави. Тобто ми почули обсяг інвестицій, ми почули деякі цифри з точки зору надходжень в бюджет, але це все потребує додаткового уточнення, тобто реальні цифри доходів місцевих бюджетів, загальнонаціональний бюджет, реальні цифри обсягу робочих місць,
реальні цифри заробітних плат не тільки середніх, а й різних категорій. Тобто скільки отримують місцеві люди і яким чином це сприяє розвитку регіонів і тому, що нам важливо і охорона довкілля, звичайно, нам важливо і уряду і розвиток регіонів, але він має відбуватися таким чином, ну, щоб всі жили в цих регіонах достойно, мали достойну зарплату і достойне навколишнє середовище, як також важлива частина якості життя. Ми будемо раді, як міністерство, отримати усі матеріали дослідження стосовно екологічних впливів від сектору. Наскільки я знаю, раніше міністерство не замовляло таких незалежних досліджень, тому ви хочете отримати все, що є. У мене на столі таке дослідження європейське, екологічний вплив лакового виробництва, я так розумію, це було зроблено в Європейському Союзі в країні. Було б ідеально мати таке дослідження для України, дійсно подивитися, що у нас відбувається, і будемо намагатися, ну, сподіваюся, співпраці з громадами, з екологічними організаціями, з представниками подробного бізнесу, для того, щоб, ну, я не бачу, як це зробити, окрім як це мають бути якісь незалежні, в тому числі європейські дослідники, які будуть використовувати відповідну методику і зробити реальний незалежний аналіз. Зі свого власного попереднього досвіду громадської організації ми хотіли підняти питання забруднення від великих промислових підприємств, то аналізи виконувалися в чеських лабораторіях. Для того, щоб не було жодних спекуляцій і жодних звинувачень з приводу того, чи ці дослідження і вимірювання, наскільки вони відповідають дійсності. Тому ми готові отримувати всю інформацію, ми готові її опрацьовувати, ми будемо шукати шляхи аналізу для того, щоб мати більш якісне уявлення. Ми також будемо вивчати, ну, тобто, наскільки я розумію, є європейська директива регулювання в сфері хутрового виробництва, яка не була імплементована в Україні, хоча вона є на порядку денному угоди про асоціацію з ЄС, я не знаю, чи є представники економіки, це по суті їх сфера відповідальності, але наскільки я перепрошую, коротка ремарка була прийнята, вона є в нашому імплементованому українському законодавстві. Тобто директива 98, тобто регулювання. Я тобі прошу коментарі від своїх колег з міністерства, тому що ми піднімали це питання, чи воно дійсно прийняте. На жаль, я бачу, представник міністерства вже покинув. Ні, на відділ правильного освіту Міністерства енергетики та захисту довкілля. Тому що ми буквально нещодавно дивилися про регламент ЄС, який не був прийнятий. Пане Юрію, немає відповіді? Доброго дня, шановні колеги. Так, є такий регламент 1099/2009, який містить вимоги щодо методів оголошення та взаємопов'язаних сертифікацій зовнішнього вигляду, конструкції та обладнання бою, операційних правил бою і також в тексті регламенту зазначено, що власники хутрового підприємства або їх працівники повинні вживати необхідні заходи, щоб зменшити страждання тварин під час процесу забою і мертвіння. Доручити увагу найкращі практики в цій галузі, а також методи, дозволені згідно з цим регламентом. Тобто там є цілий ряд позицій, які треба проаналізувати і профільним міністерством, напевно, це Міністерство економіки, яке опікується галузі сільськогосподарських тварин, проаналізувати і імплементувати належним чином національне законодавство. Продовжуючи, я так розумію, що в законодавчому полі ми зараз чекаємо, чи буде тоді законопроект чи ні, але ми як міністерство беремо на себе завдання відпрацювання і збору і аналізу інформації, яка наразі існує спільно з комітетом. І я би пропонувала на основі цього круглого столу, можливо, спробувати підготувати якісь план дій і спільно з інспекцією також провести нараду про порушені питання, порушені конкретні норми, для того, щоб в робочому вирішенні це все відпрацьовувалося і
можливо, за якийсь час, наприклад, ще одну раду, коли у нас вже буде більш реальна ситуація із перевірок цього року, із, ну, я не знаю, чи буде у нас можливість як швидко організувати незалежне дослідження, можливо, намагатися це зробити, але це все час. Дякую, пані Ірина. Я ще раз дякую всім присутнім. Я сподіваюся, що ви побачили дійсно конструктивне обговорення. Я справді, як один з організаторів цього обговорення, цього круглого столу, я побоювався, що у нас буде, ну, така більш жорсткіша дискусія. Я побоювався того, що у нас буде навіть деякі незаплановані відбудуться якісь дії, ну, то таке. Розумієте, якщо у нас є два радикальні фронти, що вам можете виставити? Пане Андрійович, все. Після цього. То те, що ми називаємо серед методів, ми зоозахисники називаємо серед методів забою електричні струти, це не нісенітниця, це офіційна рекомендація Міністерства аграрної політики, що забиття струму, введення смертельної ін'єкції та задушення за допомогою газу є методами забою в хутровій галузі. Ми тут нічого не вигадали, нічого не домислюємо. І ще одне. Надходження в бюджет, якими так часто пишаються представники хуторового бізнесу. Так от ми порахували, і ми взяли цифру, так щоб нас взагалі не звинувачували ні в чому. Цифру, яку називає Асоціація звірівників України. 30 мільйонів. Ви називаєте цифру як кількість надходження в бюджет. Так от якщо порахувати у відповідності до бюджету України, то ваші надходження складають 0,00 і далі з'являються цифри після коми. Я навіть не знаю, як це назвати, там якісь тисячні, десятитисячні. Тому якихось шикарних великих надходжень в бюджет тут немає. Немає про що говорити. Так, я останній момент хочу зазначити, що показувати гарні відео – це дуже добре, це хороша операторська робота. Дякую вам за ці докладені зусилля, але в нас сьогодні присутні представники громад, які живуть на тій території, де функціонують ваші звіроферми, які дихають цим повітрям, які не можуть більше пити цю воду і на собі відчувають, на собі, на власному здоров'ї, на здоров'ї своїх дітей відчувають, який чудовий і, вибачте, в лапках екологічний бізнес функціонує під назвою звіроферми. Дякую. Дякую. Надаю слово пану Вишиваку Павлу Олександровичу. Доброго дня, пане головуючий, народні депутати, всі ті, хто зібрався сьогодні. Дякую за круглий стіл. Дійсно, рекламна кампанія «Звірівників» закінчилась. Давайте по справі проговоримо, чому. Коли ви говорите, що екокомітет має розглядати питання тільки екологічності, нагадаю, що добробут тварин – це також підпорядкування екологічного комітету Верховної Ради, забезпечення природних умов утримання для тварин – це також є зобов'язані профільного міністерства екологічного комітету Верховної Ради. Поясню, чому хутрові ферми в Україні не можуть бути за європейськими стандартами, як говорили раніше представники хутрових ферм. Директива 98/58 Європейського Союзу говорить про те, що тварини, які утримуються для ведення господарської діяльності, мають бути забезпечені їх природні потреби. Природні потреби норок, а ми зараз говоримо здебільшого про норкове виробництво, думаю, всі це розуміють, не можуть бути забезпечені на хутрових фермах. Крапка. Я зараз поясню чому. Точніше, двох крапка. Зараз я наочно вам продемонструю. Спочатку треба сказати, що ота маячня про те, що норки – це те саме, що свині,
Це треба одразу розвіяти, тому що є свійські тварини, шановна асоціація звірівників, ви мали би про це знати. А є хижі тварини. Так от, норка американська, яку ви розводите, вона не є з пробірки вирощеною, вона має непереборні інстинкти хижої тварини. Вона має ареал існування 10 кілометрів, вона має непереборні інстинкти пробігати щодня від 1 до 2 кілометрів. Також норка є, яку ви розводите, напівводною твариною. І ви це порівнюєте, вибачте, зі свинею. Це зовсім інший вид тварин. Що це означає? Що вона, її природні потреби – купатися в водоймах. По-третє, її природна потреба – рити ґрунт. Це непереборний інстинкт хижої тварини. Почитайте, будь ласка, зоологію. Так от, чи можливо забезпечити природні потреби норки на хутрових фермах? Я вам розказав, як має бути, що є її природніми потребами. І те, що просить директива Європейського Союзу, з якою, як правильно заявила представник аграрного комітету, ми маємо гармонізувати законодавство. Що відбувається на норковій фермі? Ось ми побудували норку, вибачте, клітку. Я попрошу колегу продемонструвати. Це ті європейські стандарти Велфур, про які ви говорите. Ось ця клітка зроблена по європейським так званим стандартам Велфур. Нічого спільного, і розмір, так? Нічого спільного з добробутом тварини, хижої, дикої тварини, вона не має. Я поясню, що у цієї клітки немає дна, бачите, це дротове дно. Тому, забезпечуючи свої природні потреби, норка змушена рити це дротове дно, тому що в неї інстинкт до риття ґрунту, наносити собі трави. Наносити в такій клітці, до речі, навіть за вашим велфуровським стандартом, так званого добробуту тварин, в такій клітці живе дві тварини. Ви можете уявити, норка – це тварина трохи менше за кота. Два кота живуть все своє життя в такій клітці. Ви називаєте це гуманним поводженням. Це не має нічого спільного з гуманним поводженням. І це не лише моя думка. Це думка Наукової ради Єврокомісії. Ви можете подивитись 22 листопада 2019 року Наукова рада Єврокомісії. Сказали, що утримувати диких тварин в таких клітках суперечить директиві 98-58 щодо забезпечення природних умов життя диких тварин. Також, ви бачите, маю наголосити, просто не всі уявляють, як це відбувається. Клітка дротова має дірки, ви це розумієте? У тварин провалюється один одного, вони наносять собі травму, вони кусають один одного, тому що знаходиться там декілька тварин. Тому, на наш погляд, якщо говорити про європейські стандарти, на хутрових фермах неможливо виконати європейські стандарти. Тому що це протирічить про директиві ЄС, яка обов'язкова для країн-членів ЄС і є дороговказом для країн, які хочуть приєднатися до Європейського Союзу. Я сподіваюся, всі народні депутати, які тут присутні, також прагнуть, щоб Україна приєдналася до Європейського Союзу. Декілька моментів. Так, регламент. Я наголошую, що всі доповідачі виходили за свій регламент, дехто навіть дуже сильно. Ще не говорячи про відео. Останнє. Тим не менш, голову Олександрович, у вас за вами будуть виступи ваших колег, тому я прошу надати їм слово. Добре, якщо можна, останній момент щодо відходів. Дуже багато говорили, що норка утилізує відходи, і галузь птахівництва і свиноферми не будуть знати, куди дівати відходи. Запитайте у найбільшого виробника свійських тварин, це птахівництво МХП, яке нічого норковим фермам вашим не віддає. Правда, вони самі все утилізують, і у них все прекрасно, вони справляються без вас. Дякую. Дякую. Дякую за слово. Дякую за слово пані Суркові, Марині Леонідівні. Хочу зазначити наступне. Я також писала свій виступ трішки в іншому направленні, але зважаючи на виступи звірівників,
я його відкоригувала і хочу зазначити таке. Тут прозвучав виступ, здається, депутата, що на звірофермах все добре, нам вже показали ось відео таке гарне, і нам необхідно просто прийняти належні стандарти утримання тварин європейські, та, і все там буде супер, і не потрібно їх контролювати. Але хочу зазначити, що на зараз є у нас порядок утримання та розведення диких тварин неволі на цивільних умовах, і там визначено для норок утримання мінімум 6 квадратних метрів. Ми бачимо там в тісній клітці десь метр на метр, можливо, навіть менше, да, чи ніж там пів квадрат. Тобто там пів квадратних метрів мешкає дві тварини. Тобто вже зараз не дотримуються навіть стандарти України. Про які стандарти Європи ми можемо говорити? Це перше. По-друге, у нас є закон про захист тварин від жорстокого поводження, де сказано, що умови утримання диких тварин повинні відповідати їх біологічним, видовим і індивідуальним особливостям. Як зазначив вже пан Павло, не можна створити норки, не зможуть звірівники створити норки такі умови, щоб вони відповідали їм біологічно, видовим та індивідуальним особливостям. Не зможуть вони встановити басейни, тому що для них головна ціль – це їх вигода. Вони всіляко удешевлюють своє виробництво. Далі, щодо економічної доцільності. Тут вже прозвучали, пані Катя сказала, що 30 мільйонів гривень до бюджету щорічно, і це 0,008% доходу бюджету. Ну це ганьба. Ну сказати, що це галузь, ну це не галузь, це не доходи бюджету. Ось, і я розумію, наприклад, що ми отримуємо якісь інвестиції в Україну, але натомість ви розумієте, що за ці кошти, невеликі кошти в масштабах, скажімо так, економіки України, ми продаємо свої чорноземи, які забруднюються цими фекаліями, відходами. Ми продаємо здоров'я наших людей, які мешкають біля цих звіроферм. Ви розумієте, ми просто продаємо здоров'я наших людей. У нас за Конституцією життя та здоров'я людини являється найвищою соціальною цінністю. А ми, завдячуючи купці людей, які хочуть отримати вигоду, свою вигоду, продаємо здоров'я і життя наших людей. Хочу ще зазначити наступне, що прозвучала тут також фраза, що звіроферми виконують екологічну функцію. Ну це цинічно, але прозвучала така фраза, що вони з'їдають відходи птахівництва. А в мене питання, скажіть, будь ласка, а де ви діваєте тушки вбитих норок? От в мене питання просто, де діваються тушки вбитих норок? Це не відходи звірівництва, тобто ви утилізуєте відходи птахівництва і натомість виробляєте відходи звірівництва. Тушки ж є. Хочу ще також зазначити, що ми ознайомилися з цією презентацією, на яку пані Катерина звернула увагу Асоціації звірівників України. Ви взагалі розумієте, як це цинічно виглядає? Тут стоїть три жінки. Не хочу їх образити, але це таке, скажімо так, образно, зараз скажу. Три вбивці, які посміхаються, тримають на руках своїх жертв, по факту. Ви ж розумієте, наскільки це оце цинічно все виглядає? Ну це справді жахіття. І я хочу сказати, чому. Ви знаєте, є такий термін «професійне вигорання». Криміналісти проводили дослідження в американських штатах, і там виявили, що ті штати, в яких переважна кількість населення працювала на м'ясних фермах і на м'ясних фермах і війнях, там набагато вищий рівень злочинності. Не треба робити з наших людей злочинців. Я бы хотела рассмотреть тоже этический аспект правопроизводства. Никакой экономической прибыли невозможно оправдать первобытную жестокость, существующую на этом тем более, что это прибыль настолько несущественна для государства, что оно вообще не может быть заинтересовано в развитии мехового производства и должно заботиться о своем имидже, как о имидже цивилизованного европейского государства, а не идти на поводу у нескольких, там, десятка владельцев меховых фабрик, которые лоббируют исключительно свои бизнес-интересы и к тому же скрывают налоги. Меховая отрасль в пятерке самых токсичных производств, это известно.
Я не буду перечислять, уже перечислили, чем она здесь все загрязняет, но здесь многие страны под давлением общественности ввели полный или частичный запрет на производство и импорт мела. Убийство ради украшения не соответствует общественной морали и европейским ценностям, среди которых гуманность стоит на первом месте. Многие дома мод отказались от использования натурального меха в производстве одежды и таким образом пропагандируют гуманное отношение к животным. Лишившись возможности заниматься кровавым бизнесом на родине, иностранные меховики переносят свои фермы в страны третьего мира. И Украина готова их принять тем самым, показывая свой низкий уровень цивилизованности, не соответствующий европейским законам и нормам морали. Все знают, что наши соотечественников за границей узнают по натуральному меху, и это является поводом для презрительных шуток. В Украине зарегистрировано 10 зверофермеров. Это значит, что на всю страну есть всего 10 людей, которые выбрали для своего обогащения самый жестокий и позорный бизнес, основанный на страданиях животных. И государство потакает ей. Идет на поводу этой небольшой группы людей, которая позорит всю страну, опуская ее до уровня первобытного общества, напяливающего на шкуру убитых животных. Меховики оправдывают живодерство, существующее на всех зверофермах, тем, что они создают якобы рабочие места для жителей близлежащих населенных пунктов. Но на самом деле люди, работающие на зверофермах, утрачивают восприятие ценности чужой жизни, калечат свою психику, принимая убийство живых существ за норму. И самое страшное, что их дети тоже вырастают в сознании того, что убивать и сдирать шкуру зачастую живых животных – это законно и нормально. Вокруг зверофермы вырастает поколение деформирующих людей и детей с деформированной, изуродованной психикой, для которых жизнь не представляет ценности. Исследования психиатров-криминалистов подтверждают тот факт, что все преступники и серийные маньяки начинают свою деятельность с издевательств над животными. Также известны специалисты психологии, что такие места, как вой, мясокомбинаты, живодерные, зверофермы, идут работать патологические личности, которые зачастую злоупотребляют свою власть над животными и умышленно причиняют им боль. При полном отсутствии контроля за обращением животными на зверофермы, зависит в полной мере реализует свои патологические наклонности. Ни один владелец зверофермы никогда не согласится, что на этих камерах, так как там есть что скрывать, и на каждом шагу происходит нарушение закона защиты животных. Отсутствие контроля превращает групповую промышленность в настоящий пастырь животных. Любой нормальный человек сойдет с ума, если увидит условия выращивания, то, что мы сейчас видим, процесс убийства и стирания шкур живых животных. А потом этими же тушками кормят еще живых собратьев. Животные клетки становятся вынужденными каннибалами. Они тоже сходят с ума от боли, страха и страданий. Животные – это серьезные. Государство не только должно искать возможности получения людей и обратных видов бизнеса, но и которые не дискредитируют имидж страны, не вызывают протеста общества и не нарушают законы морали и нравственности. Роль государства – формировать здоровое, гуманное, моральное общество, которое базируется на европейском бизнесе, а не бизнес, а не поддерживает бизнес отдельных людей. Запрет меха в Украине – это дело времени. За защитное движение в Украине развивается очень активно. Давление общества будет все сильнее и сильнее, и государству придется рано или поздно запретить меховую индустрию. А у этого депутатского созыва есть возможность войти в историю, запретив убийство ради украшения, и позаботиться физическом, психическом здоровье нації. Не упустите же эту возможность. Я сподіваюся, що це буде найбільш емоційний виступ і закликаю все ж таки всіх присутніх до конструктивної розмови. Дякую. Я надаю слово пані Родині Світлані, що не було відповідь. Усіляким чином уникається представниками
галузі Звіринського. Вони починають з того, що дана справа є прибутковою, що за допомогою неї можливо залучити інвестиції. Але якщо торгівля органами людини також була прибутковою, це не виправдовувало того, що потрібно вкладати, нарощувати обсяг цієї галузі. Крім того, щодо етичності виробництва, мої колеги зазначили міжнародний досвід заборони хутрового виробництва. Але не всі знають, що є такий регламент ЄС за номером 1523 від 11 грудня 2007 року, який забороняє виробництво, продаж та імпорт хутра, котів та собак. Здається, це очевидно, що неможливо торгувати хутром котів та собак, але це те, що відбувається у Китаї. Для них є нормальною практикою, щоб носити хутро котячки. І я вважаю, що є це деяке лицемірство про те, що ми надягаємо хутро котів, але чомусь вважаємо, що ми можемо позбавляти життя морок або лисиць, які про останні взагалі нічого цього не було сказано. Так, хутрове виробництво, воно дійсно не відповідає цінності та повазі до життя. Це не мої слова, це слова Міністерства аграрної політики Великобританії, які забороняли у 2000 році виробництво. Першими судді. Я також хочу звернутися до представників профільних депутатів, це не екокомітету, а аграрного комітету, до представників Міністерства сільського господарства, які зазначали про європейські директиви та необхідність їх адаптації у національне законодавство. Дійсно, Україна взяла такі міжнародні зобов'язання, коли терміни їх виконання вже давно порушені. Тому я вважаю, що потрібно не тільки посилатися на дані європейські норми, але про те, як вони фактично виконуються в Україні. Але є такі речі, з якими я хочу погодитись з нашими опонентами. Зокрема, потенціал розвитку галузі. Так, дійсно, зазначають звірівники про те, що 1% від світового виробництва належить Україні. Є велика перспектива для того, щоб цей процент відсоток збільшити. Але я вважаю, що дійсна причина для цього не в тому, що Україна має якийсь потенціал, а в тому, що вітер повертає проти виробництва хутра у всьому світі і починається його заборонити. І тут я також не погоджуюсь з тим, що потрібно рівнятися на лідерів хутрового країни, лідерів хутрового виробництва, тому що серед лідерів це не такі розвинені країни, а Китай або Росія. Я не думаю, що там є багато чого можна вирішити. Також вважаємо, що ферми, окрім дійсно екологічного впливу, це доведено різними дослідженнями, в першу чергу має ставитися питання етичності, а також питання поваги до життя тварини, яка все своє життя страждала та пожертвувала своїм життям для того, щоб стати прикрасою, так званою прикрасою або одягом для людини, яка в цьому одязі, яка цього одягу не потребує. Так, дійсно, колись було модно, хутро носили, але якщо слідувати за поторною дорогою, жінки досі не мали права голосу, в нас не визнавалися меншини, і ми вважаємо, що не потрібно схиляти людей, рахувати так, як це було раніше. І дійсно, усі європейські розвиті країни обговорюють питання хутра, і було зазначено про Естонію. Я можу про це говорити, тому що там спроби будуть повторюватись, і парламенти дуже активно розглядають це питання. Тому насправді вже зараз потрібно розуміти, в якому векторі рухатися. Тому що європейський тренд до асоціації з Євросоюзом, якою наближається Україна, дійсно в забороні хутрового виробництва. І хутрове виробництво, чи це виробництво з хутра котів, чи норок, чи лисиць, воно нічим не відрізняється. Це все одно продовження життя тварин. І, до речі, про лідерів у 2018 році Норвегія також відмовилися від виробництва хутра лисиць, а до цього вона була найбільшим в світі виробником цих тварин. Тому ми просимо звернути увагу на етичні тренди, не уникати цього питання, оскільки на нашу думку виробництво хутра в першу чергу має бути обґрунтовано етикою. Але на даний момент цього не відбулося.
І там, як зазначали про стандарти в ЛФУ, вони дійсно не включають в себе такі особливості лівка не людського поводження та вбивства. Щодо отруєння норок газом, це також не є етичним способом обмеження цих тварин, оскільки норки є напівпереживаючими, а лише вони мають велику здатність до затримки дихання, тобто можуть виживати при низькому рівні кисню. А отже, це означає, що вони можуть постраждати під час виділення газу. І саме тому, напевно, я не знаю, що досягне цей круглий стіл, але потрібно дозволити народу України вирішувати, чи потрібна йому ця галузь дійсно, чи є вона етична. І щоб народні обранці голосували, тому що ми не досягнемо цієї згоди, а особливо спільного бачення, оскільки маємо принципові різні позиції та принципово різні фактори, з яких ми починаємо наш розгляд. Дякую. Цей стіл спрямовано на те, щоб отримати всі документи, всі докази, всі аргументи, зважити всі аргументи і винести рішення. Саме на це спрямований цей круглий стіл. Наступний виступ пан Проданик Іван Васильович, Покарське об'єднання «Тепозпека» Іван Васильович. Дуже вас прошу стисло. І потім я хотів би нагадати, що у нас є чіткий хронометраж. Ми вже обмежені за часом, ми вже вийшли за той час, виходимо за той час, що нам надане було для користування цим приміщенням, тому я буду скорочувати виступи. І не всім, вибачте, ці виступи будуть надавати можливість виступити. Дякую. Будь ласка. Дуже дякую за надане слово. Шановна президія, пан головуючий, присутній. Я являюсь практикуючим адвокатом. Наше адвокатське об'єднання «Екобезпека» практикує півтори року, вже це зовсім невеликий період часу, але прозоро за скарг населення трьох населених пунктів ми безпосередньо маємо відношення до документування протиправної діяльності цих наукових ферм. І я хотів зупинитися на деяких речах. Зараз дуже багато моментів розвучало з приводу захисту тварин, з приводу негуманного ставлення, це дійсно так. І багато в чому ми розділяємо цю позицію. Але найприкріше те, що ми забуваємо про людей, які живуть у населених пунктах, де функціонують норкові ферми. І дуже часто, принаймні, нам відомо дві норкові ферми, які працюють в безпосередній близькості до населеного пункту, і місцеве населення вже потерпає протягом досить тривалого часу від цього впливу на своє життя і здоров'я. Безпосередньо це є дві норкові ферми, за які мені відомо, це в Київській області «Вікінг», про які вже власник розповідав дуже багато хороших речей, але не так це там гарно. І також є «Тіболі Фюр», це також ферма, яка знаходиться в безпосередній близькості, і вона постійно, місцеве населення скаржиться на перше, це запах неприємний, удушливий. Друге, це вода, яка містить в собі багато бактерій каліфорних та інших видів забруднень. І також дуже багато є випадків, про що, наприклад, і асоціація сьогодні говорила, що гній розкидається повністю аграріями в популях. Цей гній, він є не відстояний, він є повністю не придатний для утоплення, тому що він містить дуже багато концентрації аміаку і інших забруднюючих речовин, які сприяють деградації ґрунту і вигоранню. Тому для того, щоб подобрювати ґрунт, потрібен процес компостування, який має відбуватися мінімум півроку. І наскільки мені відомо, на даних об'єктах, з якими ми безпосередньо стикалися, цей процес компостування не дотримується. Також, на що я хотів би звернути увагу, якщо коротко, я резюмуючи, за півтори року нам дійсно було встановлено перевищення гранично допустимої концентрації забруднюючих речовин в населеному пункті Велика Каратуль, це
норкових ферм «Ікінг» на межі житлової забудови понад 20 гранично допустимих концентрацій на тумор каптану. Також були перевищені сірководні там до 5 гранично допустимих концентрацій. Крім того, на сьогоднішній день ми займаємося і є така норкова ферма «Профуна» в Житомирській області, де теж під виглядом інвестицій шалених вона функціонує повністю без будь-яких дозвільних документів, без стратегічної екологічної оцінки, без оцінки впливу на довкілля, без процедур, які на сьогоднішній день взагалі неможливою діяльність будь-якого підприємства. І резюмуючи, я б хотів сказати, що на сьогоднішній день чи можлива діяльність норкових ферм в Україні? Можливо і можливо. Але чи можуть норкові барони, називаємо їх так, забезпечити належну екологічну безпеку тих населених пунктів, в яких вони функціонують? На сьогоднішній день я в цьому абсолютно не впевнений. Більше того, я бачу зворотню реакцію, яка веде з кожним роком до погіршення стану довкілля в тих населених пунктах. Ну, також прикладом це в нас поширена практика, і ми бачимо, чому Україна не може забезпечити безпосередньо належне дотримання норм законодавства. Будемо відверті, у нас відсутній належний екологічний контроль сьогодні в Україні. Абсолютно. І я маю надію, що ситуація зміниться в найближчому майбутньому, але це все-таки наші надії на сьогоднішній день. І через те, що ситуація досить плачевна, багато громадських організацій бере на себе такі зобов'язання боротися за свої права, за право людей на безпечне чисте довкілля. І на сьогоднішній день, завдяки саме активній громадській позиції, завдяки все-таки нашим вмінням і знанням, ми добилися припинення господарської діяльності норкової ферми «Профуна», яка здійснювала свою діяльність всупереч вимогам екологічного законодавства. І я більш ніж впевнений, якщо об'єктивно підійти до таких речей і дослідити діяльність ферми, то ми побачимо ці проблеми. І якщо поспілкуватися з місцевим населенням, місцеве населення підкаже, в чому саме ці проблеми. Ось, я б хотів звернути увагу комітету все-таки, тому що дуже багато досліджень проводиться з приводу впливу на діяльність людей, але нам вже на сьогоднішній день встановлено певне маніпулювання даних, оскільки дослідження діяльності цих ферм і вигнати ту кількість забруднюючих речовин. Тому, зважаючи на ті моменти, які в нас на сьогоднішній день є, з тими, з якими ми стикалися, ми більш ніж впевнені, що на сьогоднішній день Україна не здатна забезпечити належний екологічний контроль. В такому разі доцільність їх роботи виникає питання, оскільки, знову ж таки, та цифра, яка звучить 3 мільйона гривень, знову ж таки, не є велика сума. Дякую за увагу. Дякую, що, на жаль, на цьому круглому столі немає представників екологічної інспекції, і я розумію, що немає представників теж дуже служби. Така держслужба є. Будь ласка. Чи можете ви, будь ласка, представтеся і скажіть... Доброго дня, шановні присутні. Я завідувач лабораторії екологічної безпеки земель, продукції та довкілля. І я з цього приводу хочу зробити ремарочку. Знаєте, коли люди говорять, що от добрива було неякісним, чи дуже багато там елементів непотрібних. На жаль, скажіть мені, будь ласка, скільки аналізів ви зробили, що ви маєте такі доводи стосовно цього? Я прошу не дискутувати, а... Я просто вам хочу сказати, що особисто моя лабораторія було проведено дослідження як у шедах, так і 50 метрів, 300 метрів, 200 метрів. І в населених пунктах, то я вам хочу сказати чітко і ясно, що забруднення ґрунту я не знайшла. Я завідувач лабораторії, і я ціню свою... Так, ну давайте дискутувати. Це без дискутуйте. Ну, дивіться, дайте я розкажу. Ми зробили аналізи органічного самого добрива. Тут говорять про те, що воно не є якісним. Скажіть мені, будь ласка, а мінеральні добрива є якісними? Ми не компостовані, так? Скажіть мені, будь ласка, 6 місяців.
ферми. Скажіть мені, будь ласка, скільки лабораторій було зроблено дослідженням полів? Дайте слово людям з громад, вони вам розкажуть. Люди з громад, з тим місць, де ваші Так, ніхто не перебував. Ви ж всіх слухаємо. Так, давайте виступу перебуваємо. Давайте так, не повернемось до цього питання. Я хотів би дати слово пану Хоменко. Почали працювати, тоді все це скасували, і щоб щось з'ясувати або висвітити яке питання, це дуже важко, як і через саму звіроферму, так і через органи влади. От. Я вже 5 років не лише борюся з наслідками цієї звіроферми, але й проживаю безпосередньо в цій зоні. По-перше, 500 000 голів норки, це уявляєте, яка кількість. От. Звіроферма знаходиться майже на березі Дніпродзержинського водосховища. 5 кілометрів понизу йде по цьому ж водосховищі, йде забір води на Дніпропетровськ, на Дніпродзержинський, майже на весь регіон. Тобто мільйони людей споживають цю воду. От. І уявляєте, що вони споживають, коли норки утримаються в відкритих шедах, а які вітри відбувають у нас, ви позавчора і вчора знаєте. Тобто те, що лайно, яке знаходиться під шедами, воно спокійно лягає на водосховище, і мешканці цього регіону спокійно це споживають. От. На жаль, так, я згоден, що ну, морально-етичне питання дуже важливе для, ну, для нашого суспільства. От. Люди, що стикаються з жорстокістю, виходять з того підприємства і теж розносять ту жорстокість навколо себе в сім'ях, в суспільстві. Це нам є прикладом і та ж те АТО, яке відбувається у нас на сході країни. На жаль, аудиторія не сприймає цього питання дуже актуально. Дуже важко пояснювати людям з вихованням, в яких в очах тільки нулі і гроші не пахнуть, що є якісь моральні, етичні норми. От, тому я хочу від морально-етичних норм перейти на соціально-економічні норми. Ну, так як я депутат, я чудово знаю, скільки податків платять ці люди в сільський бюджет, що вони обіцяли зробити для громади і що громада на те отримала. Я проживаю десь 1.5 кілометра від цієї звіроферми, а звіроферма сама знаходиться 300 метрів від забудов, від мешканців села. То вже у передніх перших цих хатах уже з криниці пити воду неможливо. Приходить літо, сморід стоїть неймовірний. Мухи, ви бачили, що не можна ні маліну, ні клубніку, ні виноград з'їсти. Воно все обісране, ви розумієте, в чому справа. І буквально 3 лютого, я вже 5 років намагаюся звернутися до екоінспекції.